Надія є, і ми робимо велику і почесну справу для нашого майбутнього. Ми перейняли бойовий прапор наших дідів, прадідів, батьків. І на нашу честь, на нашу долю також випала велика честь захищати нашу державу. І сподіваємося, що цей бойовий прапор ми не передамо цим маленьким дітям в нашому майбутньому. Закінчимо цю справу саме ми. Які ви часи перебували? Перебували 2 місяці. Мене зустрічала дружина Олена, яка є теж військовослужбовцем, і син Роман. І у вас військові всі, да, в сім'ї? Ні, син Роман, він такий навчатися. Емоції переповнюють, так що. Приїдете додому, що більше хочеться зробити? Там поспати, що? Поїсти? Да. Хочеться спокою. Там війна. Це не АТО, як наша влада каже, це вже давним-давно не АТО. Це вже повномасштабна війна із серйозною небезпекою. Такою, що серйозно є за чим надуматися, щоб лучше піти відвоювати зараз, щоб потім воно сталося нашим батькам і дітям, щоб не пішло сюди.